Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Хай на перша радісна благовіщення Пресвятій Діві Марії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Наша сущна і дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,